Доброго дня, колеги та гості магазину. Сьогодні хочу розповісти вам про класнюче рожеве вино з родом з Іспанії, з двох сортів винограду: темпраніло 85% та бобалю 15%. В ароматі та смаку ми будемо відчувати такі тони, як полуниця, троянда, червоні лісові ягоди. Класнюче підійде до легких сирів та, в принципі, як аперитив. Рекомендуйте!